На Мюнхенській конференції перебуває і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. І ми зараз маємо змогу поспілкуватися з ним наживо. Пане Руслане, я вас вітаю. Бажаю здоров'я, слава Україні. Героям слава. Тож розкажіть, які питання щодо України можна назвати найбільш обговорюваними на полях Мюнхенської конференції? Я думаю, питання номер один – це питання постачання Україні зброї. Але коли раніше ми говорили про особливості специфікації, то сьогодні ми найбільш важливим питанням обговорюємо питання строків надання озброєння для України. Тому що основна теза, яка обговорюється тут на Мюнхенській конференції, це всі сприймають, що вони будуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Ми говоримо про те, що Україну треба підтримувати стільки, скільки потрібно для того, щоб якнайшвидше наблизити перемогу України. І тому дуже важливо, про що ми сьогодні говоримо, що фактор часу є визначальним. І тому всі свої дії по підтримці до України має бути корельований на той час, який потрібен від прийняття рішення до реального його втілення. Тому сьогодні тут ми разом з нашими партнерами обговорюємо в першу чергу питання швидкості і ефективності надання допомоги Україні. Це і питання озброєння, це питання санкцій, це питання пов'язані з репарацією, з конфіскацією активів Російської Федерації, це питання пов'язані з початком перемовин про повноцінне членство в Європейському Союзі. І, звичайно, це питання пов'язані з запрошенням України до НАТО. І ми очікуємо, що на Вільнюському саміті Україна отримає таке запрошення і почне вже свій шлях до Альянсу. Оцей такий комплекс питань, великий комплекс питань ми обговорюємо якраз тут на Мюнхенській конференції. Скажіть, а наскільки настрої наших партнерів відповідають нашим очікуванням? І взагалі, якими були наші очікування від конференції? Ну, почну з настрою. Вчора ми мали можливість бачити блискучий виступ президента України Володимира Зеленського, канцлера Олафа Шольца, президента Франції Еммануеля Макрона. Меседжі, з якими виступали на наші партнери, змінилися докорінно. Вони усі говорять про те, що вони з Україною, вони немає ніяких заборон, немає ніяких обмежень для допомоги Україні. І крім цього, ми говорили про те, як ефективно ми можемо співдіяти у цьому напрямку. І тому це, в принципі, залишаються основні меседжі. Вони далі обговорюються на відповідних панелях цього форуму. Дуже потужно обговорюється питання, пов'язане з формулою миру, яку запропонував президент Володимир Зеленський. Ми говоримо про необхідність імплементації на рівні парламентів, на рівні урядів окремих країн. Ми говоримо про патронатство над окремими пунктами цієї формули миру президента Зеленського окремими країнами. Тобто серйозний і глибокий діалог. Скажіть, а як за цей рік змінилося взагалі сприйняття України і, власне, наших меседжів до світу? Ну, ви знаєте, мені здається, змінилося суттєво, тому що на цьому форумі, по-перше, ми нічого не говоримо про Росію, і Росія тут не присутня. Натомість ми все говоримо про Україну, і ми все говоримо про те, що зробити для того, щоб Україна перемогла у цій війні. Навіть ще одне важливе питання цієї Мюнхенської безпекової конференції, яке стосується глобального півдня, ми корелюємо до питання підтримки глобальним півднем України. Також Україна отримує тут можливість мати доповіді на всіх найкращих площадках цього форуму. І ставлення до України фантастичне, і ми маємо можливість відчути це, тому що мені здається, що сьогодні наші партнери дуже реально після року цієї жахливої війни відчули, що таке Україна для всього світу, що це є справді форпост свободи, форпост спротиву російській агресії і форпост відстоювання демократії. Тобто, я так розумію, що порівняно з тим же минулорічним форумом, зараз країни набагато більш згуртовані у баченні, хто їхній ворог, правильно? А
абсолютно. Тут немає ніяких ефемізмів, і ми про це теж говоримо, що нам потрібно перестати, соромлячися, називати війну конфліктом чи ще якісь речі, пов'язані з цим. Ми повинні чітко давати визначення тим термінам, які ми вживаємо. І тут абсолютно всі погоджуються з цим. Ми вже не намагаємося вимагати від наших партнерів. Партнери вже самі усвідомлено єднаються навколо України і називають речі своїми іменами, говорять про конкретні види озброєння, про конкретні поставки, про конкретні рішення урядів своїх країн, які мають бути прийняті найближчим часом. Тому що всі розуміють, що цю війну ми можемо виграти разом. Пане Руслане, я вам дуже дякую за інформацію з перших вуст. Це був Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Він перебуває на Мюнхенській безпековій конференції.